Дорогі партнери, доброго дня. Я Олена Мозріст, експерт з продукції компанії Джерелія. І сьогодні я з великим просто задоволенням хочу представити вам нашу новинку в серії Skin Lab Brilliance. Вона входить. Це ензимна пудра для вмивання з вітаміном С, але не тільки з вітаміном С. Там більш цікавий ще склад. І плюс це навіть назва нашого сьогоднішнього вебінара така, що ензимна пудра для вмивання з вітаміном С і 13 засобів її використання. Тобто вона не тільки для вмивання, але ще багато дуже для чого. Про це ми зараз і поговоримо. Так? Так. Значить, ви бачите, яка вона красива, як і вся серія в дуже красивій упаковці, але і склад ще цікавіший. Це дуже така нішна, тонко дисперсна, тобто дуже так дрібно перемолота, якщо можна так сказати, з ензимами і з вітаміном С, стабільним вітаміном С. Вона при змішуванні з водою перетворюється просто на таку дуже ніжну пінку. І ми її використовуємо і для щоденного очищення, і для більш глибокого очищення, і навіть для м'якого пілінгу шкіри. І пам'ятаємо, що ще буде 10 після цього способів використання. Перше, що вона робить, чудово очищує. Вирівнює тон, освітлює, допомагає освітлювати шкіру, вирівнювати її рельєф, вирівнювати її тон, очищати пори. Але, що дуже цікаво, взагалі ензимні засоби, вони мають таку змогу, таку можливість, таку здатність на те, що вони сприяють ще омолодженню шкіри. Якщо ними регулярно користуватися, шкіра стає більш щільною. Тобто оця дряблість, вялість шкіри, вона поступово вона підтягує, і вона більш такою, я ж кажу, таке, як наливне яблучко, да, робить шкіру. Тобто запобігає передчасному старінню, да, за рахунок того, що оновлює епідерміс, клітини епідермісу, стимулює вироблення власного колагену, пам'ятаємо, що там є вітамін С, і активна антиоксидантна дія. Це все працює на омолодження, але я кажу, всі ензимні засоби, ензимні пудри, ензимні маски, вони мають таку схильність, що вони дійсно більш тонус, тургор, взагалі дуже добре впливають на шкіру, дають їй більш молодий такий вигляд. Це так для кого актуально омолодження. Для більш молодих клієнтів це результатом буде те, що будуть пори очищені, буде чиста дійсна шкіра, буде сяючий тон, буде попередження висипань всіляких прищиків і так далі. Що входить до складу цієї пудри? Що буде там працювати? Активні компоненти цієї пудри – це крохмаль тапіоки, це папаїн з папаї, натуральний, він ферментну дію також має, плюс конкретно ферменти протеаза, ліпаза і аскорбілфосфат натрію – це стабільна форма вітаміну С. Формула не містить води, це тільки пудра, її багато, я кажу, що. І немає там СЛС, немає СЛЕС, бо це очищуючий засіб, да, воно без сульфатів, без ароматизаторів, без барвників і без консервантів. Тобто такий абсолютно чудовий дійсно засіб. Що роблять головні компоненти? Да? Аскорбілфосфат натрію. Це стабільна, водорозчинна, похідна вітаміну С. У нас що? У нас завжди з взірцем, як працює в косметиці вітамін С, це аскорбінова кислота, всім відомо, да? Але вона має свої певні недоліки. Вона, по-перше, не стійка, вона дуже швидко окислюється і вже вона не працює взагалі в засобі. Да? І плюс вона за рахунок того, що це кислота, вона може і певну подразнюючу дію. Там ми обмежені у відсотку введені, і стабільність, і так далі, і так далі.
Цей аскорбілфосфат натрію стабільний, і він всі і короткострокові, і довгострокові ефекти, які притаманні саме аскорбіновій кислоті, як я кажу, що є еталоном, да, вітаміну С, тут ми всі, як сказати, всі гарні, да, властивості цього еталону. Ми все витримуємо, ми все отримуємо, але не отримуємо її недоліків. Немає нестабільності, немає подразнюючої дії, дуже спокійно вона працює, але працює дуже активно. Потужний антиоксидант, захищає від пошкоджень, які викликані і ультрафіолетовими проміннями, і взагалі нашим оточуючим середовищем. Працює на те, щоб зменшувати пігментацію, вирівнювати тон і робити його сяючим. Основне, да, за що ми дуже любимо взагалі вітамін С, це вирівнювання тону і це сяєння шкіри. От у вітаміна С, да, таке його друге ім'я – це сяєння шкіри. Має протизапальний певний ефект, бореться з бактеріями, що викликають акне, запобігає утворенню прищів, і вона протидіє цьому і окисленню взагалі себуму. Тобто, шкіра взагалі з нею дуже добре почувається. І ще плюс до цього, ви ж знаєте, да, що вітамін С стимулює утворення власного колагену. Тобто працює зі всіх сторін і на омолодження, і на освітлення, і на сяєння. Так, отакий у нас чудовий компонент. Далі у нас в очищуючому, як очищуючому засобі ензимної пудри, це, звичайно, що ензими. Да? Ензими або ферменти, і те правильно. Вони дбайливо, але дуже ефективно прибирають ці змертвілі клітини. Чудово вичищають забруднення з глибини пір, розчиняють чорні цятки, там я далі скажу, це будуть спеціальні ензими на це, вирівнюють колір і текстуру шкіри. І коли я кажу, що дбайливо, але ефективно, це засіб, яким ми хоч очищуємо, хоч пілінг робимо, хто не переносить кислот. Під час вагітності, під час годування дитини, будь ласка, використовуйте. З підліткового віку, коли є таке, що вже якісь прищики висипають, шкіра жирні, як починається ця діяльність сальних залоз, більш активна, з цього віку можна також його використовувати як пілінг більше. А комусь і для вмивання щоденного, навіть якщо шкіра більш щільна, більш жирна, то і кожен день. Тобто використовувати можна всім. Єдина взагалі протипоказання – це індивідуальна чутливість до активних компонентів. Це ми на кожен абсолютно косметичний засіб, ми це ставимо і говоримо. Взагалі без обмежень. Які ферменти, які ензими входять? Це ліпаза. Далеко не у всіх ензимних пудр є ця ліпаза. А вона чим хороша? Вона тим, що якраз оце вичистити пори, прибрати ці сальні пробки, те, що інколи вважають там, біля носу, на самому носі, називають чорними цятками, але це сальні ниті, це не як сказати, не чорні цятки, які як елемент акне. Дуже добре очищає, чистюсінька просто шкіра після цього. Ще два ферменти, папаїн і протеаза, це ліпаза, яка розщеплює жири. Так? Папаїн і протеаза – це ті, які розщіплюють білок. Вони так обережненько прибирають ці відмерлі клітини. Інше білкове сміття, яке теж є на шкірі, да? І взагалі від інших ще забруднень. І за рахунок цього працює також на освітлення, на свіжість, на вирівнювання тону рельєфу, але ще на що подивитися, що папаїн
він взагалі сприяє проти гіперпігментації. Ми ж пам'ятаємо, да, що це в нас в серії Skin Lab Brilliance, там да, сяючий рівний тон. І папаїн ще сприяє виведенню зайвої рідини. Тобто ці застійні явища він також прибирає. І це в нас були основні компоненти. І тепер основний спосіб використання. Основний, бо я кажу, їх буде ще багато. По-перше, на що зверніть зразу скажу увагу, що ми декоративну косметику не знімаємо бензинною пудрою. Для зняття декоративної косметики є засоби для демакіяжу. А це вже засіб для глибокого якісного очищення, для вмивання. Для жирної шкіри, яка щільна, яка жирна, там, де широкі пори, можна використовувати кожного дня. Краще ввечері. 1 раз на день, 2 рази не потрібно, там щось інше ви використовуєте, якийсь засіб для вмивання, а так можна кожного дня. Для всіх інших типів шкіри це буде 2-3 рази на тиждень, в залежності від стану, типу і так далі, і потреби. Яким чином ми використовуємо? Змочуємо долоні і на вологій долоні, навіть мокрій долоні, да, насипаємо потрібну кількість пудри. Ви з першого разу, може, і промахнетесь, але потім ви дуже точно зрозумієте, скільки вам потрібно цієї пудри. Дуже небагато, дуже. Одразу кажу, краще спочатку менше насипте, ви зрозумієте, що її потрібно небагато. Теплою водою, прямо на цю долоньку, де насипали пудру, туди капаєте воду теплу, орієнтовно один до одного, але ви будете регулювати в залежності, більше чи менше вам потрібно. Це так, хто перший раз робить, каже, боже, така інструкція на вологій долоні насипати один до одного, ви потім будете це зробити скоріше, чим ви вимиваєтеся гелем. Наносити і збиваєте долоньками пінки, так? Потім цю пінку ми наносимо на вологу шкіру обличчя, тобто до того, як ви не почали насипати пудру, ви вже зволожили, ви вже вмили водою шкіру обличчя, оминаючи зону навколо очей. Так? Акуратненько масажуємо десь 1-2-3 хвилинки в залежності від того, як потрібно. І потім змиваємо все теплою водою. Шкіра просто сяюча. Ви просто, коли потрогаєте, да, пройдетесь по шкірі, до того, зробіть це перший раз, і до того, і після того. Ви цю різницю просто під пальцями відчуєте. Просто відчуєте під пальцями. Після цього ми наносимо тонік, сироватку, крем просто обов'язково. Бо після всіх цих очищень шкіра просить пити, тому, звичайно, що крем ми наносимо, так? І це був основний, да, для очищення, для вмивання, так? Але ця пудра, вона дуже, по-перше, дуже функціональна. По-друге, хто користувався і нашою попередньою пудрою в білій перлині, той пам'ятає, що і взагалі ензимна пудра, у нас її багато, 65 грамів, да, пудри, тільки пудри вмісту самого. Це просто нескінченний продукт, нескінченний. Якщо ви будете його використовувати всіма тими способами, що я вам зараз розкажу, і не тільки ви, а й всі члени вашої сім'ї, бо і чоловікам вона згодиться, і дітям там з підліткового віку вона теж згодиться. І ви всі будете її використовувати, вона все одно буде нескінченна, повірте мені. Тому використовуємо її просто по всім, як можемо, так?
По-перше, це як класичний очищувальний засіб. Це те, що ми вже говорили, просто щоб розуміти, що це один з 13 способів. Як легкий ензимний пілінг. Коли потрібно зробити саме як пілінг, тут єдине буде відмінність. Тобто ми зволожуємо шкіру обличчя, потім насухо промокаємо руки і насипаємо пудру вже на сухі і сухими пальцями, не вологими. Наносимо на вологу шкіру. Так? І тоді воно дасть дійсно як такий дуже ніжний, дуже такий, ну, м'яко, він буде м'яко відчуватися, але дуже активний дійсно пілінг. Я теж кажу, що ви просто відчуєте це при торканні, шкіра буде абсолютно інша. Так? Масажуємо і теж залишаємо ще на 1-2 хвилинки, щоб ферменти попрацювали. Але я рекомендую не просто взяти і залишити на 1-2 хвилинки, а потім брати руки, кінчики пальців, змочувати водою, і не просто теплою, як можна, бо більш теплою, більш до гарячої. Ензими люблять теплу воду, вони люблять дуже теплу воду. І оціми теплими вологими пальцями все ж продовжувати трошечки масажувати м'якенько. Ми будемо пігментацію і всі забруднення, і пори очищати, пори звузяться, відомо. І, тобто, от таким чином. Єдина відмінність при очищенні пудра на вологі руки, на вологе обличчя. Якщо як пілінг, вологе обличчя, але з сухими пальцями. Так, далі. Наступний спосіб у нас – це як глибокий очищуючий засіб для Т-зони. Якщо в когось чорні цятки, хтось жаліється на ці сальні нитки, наприклад, комбінована шкіра обличчя, яка більше там, де бокові поверхні, більш схильні до сухості. Да? Тоді можна зробити це очищення глибоке тільки для Т-зони, взяти її добре очистити. Практично таким же способом, як для пілінгу. Наступний у нас 4. Саме цікаве буде далі. Саме цікаве я в кінці розкажу, саме цікаві способи використання. Як делікатний очищувальний засіб для тіла. Так? Шия, зона декольте, зона там, де верх спини, де бувають або схильність до висипань, до прищиків появи, або там, де бувають якісь шорсткі ділянки. І з шорсткістю цієї, це там оці якраз ензими папаїн і протеази будуть прибирати. А якщо там є жирна шкіра і там є схильність до появи прищиків, там буде працювати чудово ліпаза якраз. Як засіб для підготовки шкіри перед масками. Також, звичайно, глибоко очистили і від маски отримали максимальну користь. Не забуваємо про те, що не тільки обличчя, не тільки на тілі, де потрібно, але руки. По-перше, для того, якщо є гіперпігментація, якщо є шорсткість рук, для освітлення, для вирівнювання тону, для того, щоб ручки були гладенькі. Да? І не забуваємо про те, що я декілька разів кажу і ще раз кажу, гладкість рук залежить від того, чим ви їх миєте. І ще раз кажу, візьміть нашу дитячу пінку Ангел собі для миття рук. Вона безкінечна, руки будуть гладенькі. Використовуємо ензимну пудру для того, щоб вони, взагалі була шкіра гладенька, рівний тон, і щоб ми освітлювали пігментацію на руках. Наступний засіб, як експрес-засіб для пом'якшення кутікули. І він, як загальний такий, то рекомендується розчинити пудру у воді, занурити туди кінчики пальців і посидіти декілька хвилин для того, щоб потім легше видалити ороговілу цю кутикулу. Але можна просто, коли ви робите цей пілінг, це для
рук, то ви добре в цей час то нанесли, попрацювали, помасажували, погладили, хотіла сказати, руки собі, да? Тильні сторони кисті рук. І потім пройдіться ще по кожному ноготочку. От в зоні кутікул пройдіться. І якщо ви будете це робити регулярно, то вона і не буде наростати, вона не буде такою роговілою, шорсткою і так далі. Але потім обов'язково наносимо крем. Пам'ятаємо про це також. Наступний спосіб. Це як частина догляду, спа-догляду за стопами ніг. Також змішуємо пудру з потрібною невеликою кількістю води, наносимо на шкіру стоп і теж масажуємо для того, щоб ніжки також були м'які, щоб зменшити це роговіння і для того, щоб пом'якшити взагалі шкіру стоп. Потім змили і також нанесли крем. Приємний догляд. Уділили стопам, приділили увагу, і вони дуже з ензимною пудрою, вони дуже будуть вам вдячні і віддячать вам своєю м'якістю і зменшенням цього роговіння. І засіб, який взагалі не стосується обличчя, тіла і так далі, це як очищувальний засіб для пензлів косметичних і для спонжиків. Особливо там, де після тональних, там, де були ті ну, і навіть якщо це були не тональні засоби, тобто жировмісні якісь, а навіть якщо це були пензлики для тіни і так далі, начебто для сухих засобів, але зі шкіри бруд, який містить жирові компоненти, білкові компоненти, тобто набагато краще очищаються взагалі пензлики і спонж. Так? Це такий засоб. А тепер розкажу 3 самих цікавих. Самих не стільки цікавих, стільки, ну, чудових, да, скажімо, необхідних, які дадуть дуже гарний результат. Перше, це пілінг шкіри голови. Ми цю нашу пудру можемо використовувати як ензимний пілінг шкіри голови. Тут немає кератинази, немає того ензиму, тут не всіма пудрами можна, не всіма ензимними засобами можна використовувати для шкіри голови, бо там, де є кератиназа, там може бути, ну, кератин волосся може розщіплюватися, там нам це ж не потрібно ніяк. Нашою пудрою можемо. Ми можемо її як очищувальний засіб на вологу шкіру перед миттям шампунем нанесли, пройшлись, помасажували шкіру голови і потім вимили шампунем. Якщо дуже спішите, або якщо це суха шкіра голови, їй не потрібно часто і сильно щось робити, да? Ми можемо взагалі до шампуню додати. Вона теж спрацює, вона м'якіше спрацює, не на повну свою силу, але спрацює. Або можемо помити шампунем, потім нанести пудру, помасажувати на 5 хвилинок і потім знову змити шампунем. Тобто ви обирайте будь-який спосіб. Головне, щоб була волога шкіра голови, щоб була ензимна пудра і пальцями ви щоб помасажували. А одразу на вологу перед шампунем, між шампунями чи додати в шампунь, як вам буде зручно. Пограйтеся з цим. Воно того варте, бо дійсно результат дуже хороший. Ми очищаємо пори, ми прибираємо цю надлишкову і жирність, і там не стільки ороговіння, скільки оці лусочки якісь, які ще не повністю одійшли. І шкіра голови дихає, шкіра голови стає здоровішою, а волосся менш становиться схильним до випадіння. Чудовий засіб, чудовий варіант використання. Використовуйте обов'язково. Наступний
Це теж такий дуже такий момент, який ну, багатьох торкнеться. Це профілактика вростання волосся після депіляції або після бриття волосся. Ензими, якраз це папаїни протеаза, вони будуть допомагати розщеплювати залишки тих клітин, які як сказати, блокують вихід волосяного фолікулу. І тоді або взагалі більш, ну, як сказати, більше ороговіння, да? І так тоді волосинка, вона не росте як положено, да? А вона як під шкіру, да, уходить, вона змінює свій напрям, вона там загибається, загинається і уходить під шкіру, і там потім, ви знаєте, запалення, біль, дуже ну, неприємно дуже. І виглядає вона, і відчуття, і так далі, і так далі, і так далі. Тому використовуємо обов'язково ензимну пудру. По-перше, тут я на слайді я писала вже після, да, депіляції, але я дуже раджу ще і за день-два до депіляції, до збривання, до гоління також можна зробити. А взагалі після 2-3 дні, да, 2-3 дні зробили депіляцію, або якщо поголили якусь ділянку, то через 2-3 дні. Але, по-перше, ми дивимося, що шкіра не має пошкоджень, шкіра не має подразнень. Да? Тобто шкіра після видалення волосся має заспокоїтися. Так? І що ми робимо? Ми також змішуємо потрібну кількість. Тут знаєте що? Тут у всіх цих способах не дуже навіть і потрібно запам'ятати. Вони все одно буде змішати пудру з водою. Да? І наносимо там на зону, також на вологу шкіру в зонах депіляції. Це і ноги, це і пахви, це і зона бікіні, але зона бікіні єдине, що не наносьте близько до слизових, тобто тільки на шкіру наносимо. Масажуємо, потім трошки залишаємо навіть і до 5 хвилин і змиваємо теплою водою. Тобто, ну, чим грубіша, скажімо, ділянка, ну, умовно грубіша, да? Тобто, наприклад, на гумілках нігтей, то дійсно хвилин 5 потрібно було б, щоб вона попрацювала пудра. Змиваємо теплою водою і обов'язково наносимо якийсь або заспокійливий, або зволожувальний крем. І робимо після, якщо робилась депіляція, 1-2 рази на тиждень, в залежності від інтенсивності такої звичайної вашого росту волосся. І значно зменшується ризик вростання волосся, я б сказала, він взагалі не нивелюється. Але якщо зробити це дійсно регулярно. І шкіра гладенька, м'якенька, без подразнень і без вростання волосків. Дуже потрібний спосіб використання. Не забувайте про це, наша пудра не тільки для обличчя. Далі. У нас наступні 2 способи. Це теж дуже рекомендую. Це вже такий інтимний спосіб, це регулярний ензимний пілінг у зоні бікіні. По-перше, для освітлення шкіри. Ні для кого не секрет. І частина жінок взагалі дуже переймаються тим, що темніє в зоні бікіні шкіра для поступового освітлення і те, що я казала, що засоби з ензимами, вони дуже підтримують пружність шкіри. Тому для підтримки молодості і пружності шкіри і в інтимній зоні, також в зоні бікіні, також використовуємо пудру. Тільки не наносимо на слизову, на шкіру. І також абсолютно необхідний спосіб, ви повірте, і взимку зараз, і потім влітку ви мене згадаєте і скажете дуже-дуже дякую, дуже за цей спосіб. Якщо є схильність до запаху поту, якщо це проблема запаху поту, ми його використовуємо для очищення зони під пахвами і взагалі тих зон, де вас турбує неприємний цей сильний засіб.
очистили, помасажували, вимили, змили водою, нанесли або антиперспірант, або дезодорант. Підсилює, ну, ензими, по-перше, обрали все те, де цей запах поту утримується, да? Плюс і вітамін С і попрацювали на те, щоб не окислювалися там ще й жири, які утримують, роблять цей запах неприємним. І на бактерії. І ми все це прибрали, і на цю ідеальну чистоту ми вже нанесли антиперспірант або дезодорант. Повірте, роками просто перевірений спосіб, набагато краще працюють і антиперспіранти, і дезодоранти, навіть дезодоранти, не тільки антиперспіранти. Абсолютно інший ефект. Не забувайте про це. Тобто всі способи робочі, всі способи потрібні, але останні три, я кажу, ви періодично будете мене згадувати і казати, дуже добре, що нам це сказали. Ось така в нас пудра. Якісна, приємна, робоча, красиво оформлена. Зустрічаємо, використовуємо, абсолютно всім про неї розповідаємо, пропонуємо і використовуємо. Дуже дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.